Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви. Уже 2 березня, і ми можемо впевнено сказати, ми пережили найважчу зиму в історії України. Кремль думав, що зможе залякати українців холодом і енергетичним терором. Росіяни випустили загалом 700 ракет і дронів по наших об'єктах генерації та електромережах. Але українські енергетики героїчні та винахідливі. А українці готові потерпіти без тепла і світла, аби жити без Росії. Не досягнувши успіху на полі бою, росіяни сподівалися занурити Україну у темряву та холод, спровокувати народні бунти. З осені вони систематично били по нашій енергосистемі у різних містах. Здійснили 16 масованих ракетних атак, випустили 700 ракет і дронів. Під прицілом опинилися усі наші ТЕС і більшість ГЕС. Половина об'єктів енергосистеми пошкоджені чи зруйновані. Пропагандисти на болотах раділи, а українці назло ворогам. Від перших атак почали готуватися до важкого опалювання. Сезону. Свічки, газові балони, генератори стрімко розмітали. Люди беруть прямо реально десятками в день. Але кожен наступний російський обстріл загартовував українців. Бізнес навчився працювати на генераторах. Лікарні, котельні так само переводили на них. Допомогло те, що ринок пального тоді вже стабілізувався, і дизелю та бензину було вдосталь, щоб заправляти генератори, не замерзнути і безперебійно працювати. Те, що було зроблено, то фактично воно нам допомогло вже долати і ці блокаути у листопаді, у грудні, тому що генератори, пальне було у вільному доступі, і це допомогло нам пройти. Тобто вже один ринок потягнув за собою інший. Однією з найважчих стала ракетна атака 16 грудня. Світла та води у деяких областях не було 3 доби. У столиці на добу зупинилося метро. Українці грілися та заряджали телефони у пунктах незламності. Їх розгорнули по країні майже 12 тисяч. Ми вчилися та працювали у торгівельних центрах і на заправках. І все витримали. Уже 3-й тиждень в енергосистемі немає дефіциту. У містах поступово вмикають вуличне освітлення, запускають трамваї та тролейбуси. І це насамперед завдяки енергетикам, які часто робили неможливе. Дуже багато є таких нестандартних технічних рішень, коли там розбиті потужні трансформаторні підстанції, тут же переключаються споживачі на резервні канали, які ніколи не вважалися резервними. Там терміново перепідключаються одне обладнання на інше, замінюються часом, ну там на погляд європейських колег це несумісно, а в нас працює. Нинішня зима була теплою, це допомогло нам, виручила атомна генерація. Зараз запустили в роботу блоки, які досі були на ремонті. Всі 9 їх контролює Україна, працюють. Погода посприяла генерації ГЕС. Рівень води у річках цієї зими був аномально високим. Таке трапляється раз на 10 років, заявляли в «Укргідроенерго». Зменшити дефіцит допоміг імпорт електроенергії та доставка від партнерів обладнання і деталей для ремонтів. Але це ще не перемога на енергофронті. Повне відновлення триватиме не один рік. Головний виклик – зробити нашу енергосистему менш вразливою. Деталями поділитися не можу, тому що поки ми не здобули перемогу в цій війні, така інформація є чутливою. Але хочу сказати, що дійсно ми будемо будувати енергомережу, яка буде ще більш стійкою як до ворожих атак, так і до певних звичайних таких операційних відключень. Газовий шантаж росіян теж не вдався. Після енерготерору було зрозуміло, накопичених запасів газу на цю зиму нам не вистачить. Але відгукнулися партнери, щось довелося імпортувати, і українці нічого не відчули. Нам знадобилося більше природнього газу для того, щоб пройти цю зиму в частині електричної енергії. В цьому відношенні ми звернулися до наших країн-партнерів, в першу чергу Великої Сімки, і отримали відповідну підтримку, в першу чергу фінансову, і імпортували необхідний об'єм газу для того, щоб пройти цю зиму і в частині електроенергії. На цей сезон запасів точно достатньо, переконують у «Нафтогазі», і вже починають готуватися до наступного. Головний виклик 23-го – це збільшення власного видобутку газу та нарешті відмова від імпорту. Наталя Кулик, Оксана Михайлова, Факт ICTV. Єдині новини.